Кілька днів тому пані Катерина з сім'єю приїхала в Ужгород з-під обстрілів у Харкові. Рятувалися у поспіху, тому з собою майже нічого не взяли. Нині прийшла у Червоний Хрест, аби бодай одягнути дітей. Спортивний костюм і курточку тонку. Можна щось знайти дітям та чаєм нагодують дітей. Ужгородська організація Червоного Хреста розгорнули свій штаб на Жупанецькій. Допомагають з одягом, продуктовими наборами та іншими необхідними речами. Памперси, посуду нам люди приносять. Ну, я знаю, що тарілочки, пляшечки, супи розчинні. Все люди розбирають, знаєте, все люди підходять. Тобто, звичайно, чогось, щоб завжди був асортимент, такого нема. Найбільше у попиті весняне зручне взуття – одяг, білизна та посуд, розповідають волонтери. Кожен охочий може допомогти поповнити запаси Червоного Хреста. Знову це речі місцевого населення. Ось і люди приносять, просимо їх приносити випрані, в чистому вигляді речі. Ось, ну, в принципі, так вони і роблять. Ну, більше всього, звичайно, потребують взуття і більше всього потребують продуктів харчування. У нас продуктів харчування майже немає. Люди приходять з паспортами внутрішньо переміщених осіб, з довідками, якщо не мають тих документів. Волонтери допомагають підібрати все необхідне. На вас покажіть себе. Смотрите, які замечательные штани. Да. Вот это подойдет. Вот это подойдет. Дівчата, одягайтесь. Бо це все наше українське. Переселенці кажуть, тікали не від хорошого життя. І нерідко просто з пустими руками. Тому щиро вдячні допомозі. Всій Україні бажають мирного неба над головою. Важко, дуже важко. Додому хочеться. Які у вас найбільші побажання зараз? Щоб побідити. І вернутися додому.